студії у нас сьогодні гість Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ми будемо говорити про фронт. Вітаю. Вітаю вас. Отже, хочу почати з позитивного. З того, що Вовчанськ, якщо дивитися на геолокаційні кадри, відтіснили росіян. На Куп'янському напрямку теж я бачила, що Інститут вивчення війни подає, що наші повернули собі позиції. Серебрянський ліс. Це все так? Це, бачите, прояви активної оборони. Це воно так і відбувається. Ряд, скажімо, бачите, взагалі, якщо ми говоримо про Вовчанськ по порядку, от президент давав інтерв'ю Philadelphia Inquirer, і він говорив про те, що наміри ворога були на Харків взагалі йти. Так, але це зупинено. Тобто це досягнення в обороні фактично, і можна сказати, що там насправді характер який? Положення військ таке, що російські війська не відмовляються від цілей взагалі повністю окупувати Вовчанськ. Вони для себе це завдання не відкидають, але наші сили не дають і витісняють їх, плюс їм не вдається втихи зайти, тобто втихому не вдається втриматися. Це село от на схід від Вовчанська, воно важливе тим, що там вони хотіли обходити зі сходу Вовчанськ і заходити в тил нашому угрупуванню. Ці плани теж блоковані, їх витісняють звідти. А Куп'янський напрямок, так само Лиманський. Що це означає? Перше, про хороше. Це означає, що в нас з'явилися більше можливостей, більше засобів для того, щоб ворога вибивати. Боєприпаси, боєприпаси, снаряди у нас 50 тисяч від Чехії. Ну, я вам скажу, не тільки від Чехії. У нас, я можу вам сказати, зараз ліміти десь 5-6 разів збільшені по артилерії. Можемо собі зрозуміти по снарядах. Це, до речі, дуже непогано, і це дає можливість працювати артилерії і не тільки. І тому будуть успіхи. Тому дійсно от зараз йдуть зустрічні бої, де активна оборона і ворог витісняється з певних позицій. Десь якісь позиції, де вони вимушені залишити під нашим вогневим тиском. І далі будуть залишатись. Тобто зараз от пішла те, що називається активна оборона по повній. Не просто оборонятися, а ще й витискати їх дає в нас можливості скористатися якимись помилками, витісняти, витісняти. Це дуже хороша ознака. Я думаю, і сподіваюся, тенденція продовжиться. Друге, тепер не зовсім про хороше, це не означає, що Росія відмовляється від планів вести наступальні дії. Вони звужують ділянки наступу. Тобто вони зараз перегруповуються і десь на якомусь етапі все ж таки вже можуть повністю відкривати карти, що Покровський напрямок або загалом Донецький для них є визначальним, основним, де вони хочуть досягти певних цілей. Фактично, ні на півдні, ні на північному сході, де вони зараз не можуть цього, а саме Донецький – це глобально це напрямок Часів-Яр. Так, Краматорський – це Турець. Покровський напрямок. Ну, а Турецьк – це теж прояв. Подивіться, рух на Турецьк фактично і далі. Це ж там 2-3 задуму. Найпростіший і тактичний – це рух на з'єднання із їхнім, вибачте, угрупуванням ворожим, яке діє в районі Кліщіївки з північного флангу. Тобто флангові атаки з метою витісняти наше угрупування там. Друге. Це напрямок руху глобальний в бік Костянтинівки, так само може бути на північ. Це теж напрямок, який може бути. Це може просто бути далі рух на захід і так далі. Але це все, ну, це все Донеччина, глобально от вони там. Південь ні, тим більше я думаю, що південь, там ситуація у нас навіть має тенденції до покращення найближчим часом. А те, що зараз активізувалися в районі Роботиного? Активізувалися, обстріли збільшилися. Ну, я думаю, що там є підстави говорити про те, що може чекати ворога, скажімо так, певні прояви активної оборони, такі, як ми бачили на Сході. Є підстави про це говорити, і, в принципі, навряд чи... Розумієте, зараз ситуація в чому глобально складається? Вона складається так, що Росія вимушена звужувати ділянки для ведення наступу. Ну, не вистачає теж ресурсу, попри те, скільки вони навезли, попри все, видно, впираються вони в нашу оборону. І їм потрібно зараз фактично визначатися. А діяти вони будуть дуже просто, дуже. Тому що мені здається, що наступним характером буде розвиватись бойова обстановка. Вони будуть пробувати йти на Покровськ, це однозначно. Прориватися в районі Часового Яру, на Костянтинівку. Глобальна найбільша їхня мета – це змусити нас відійти на лінію Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка і Покровськ. З усіма негативними наслідками при цьому. Відійти від Вугледару, відійти від Курахового з метою вирівнювання фронту і так далі. Це найбільш глобальна задача. Всі бойові дії будуть підпорядковані цій глобальній задачі. Південь так само. На півдні максимум, що може бути, це демонстраційно-пропагандистські акції. Саме ось такі з метою там спроб, знаєте, демонстрації можливої висадки кудись на правобережжя Херсонщини або ще кудись.
Мета, яка ставиться, дуже проста. Путін же ж ультиматум висловив про те, що Херсон, Запоріжжя і так далі. Ну, йому треба провести якусь демонстрацію, що начебто вони до можуть. До саміту НАТО? Та й взагалі, до саміту НАТО, та й взагалі проводити і говорити про те, що дивіться, ну ми ж не просто так, це ж не просто пусті. Зараз це виглядає як пусті все ж таки заяви. Абсолютно неприйнятні умови, які не підкріплені реальною ситуацією на землі, як вони кажуть. Якщо ми згадаємо історію цієї війни, то і перед Дебальцевою, і всі перемовини перед тим були наступи. Він і зараз іде. І Лавальський? Він йшов, так, він йшов і під час глобального саміту миру, він і зараз. Зараз же ж триває російський наступ. Ну от він триває так, як він триває. Тобто, ви бачите, тут було у них, вони звужують максимально, тому що хотіли ж, вочевидь, ескалацію проводити проти країн Балтії. Була готовність, спостерігалися. І ось ці навчання в Ашмянському лісничестві білоруських військ біля Литви і все, що відбувалось. Зараз ні. Зараз видумали там, придумали якісь гібридні. Там безпілотники, вони там збивають ще щось. Не можуть, не вистачає сил. От ви кажете, не вистачає сил. А знову ж таки, подають таку інформацію, що вони підтягують, воскресили 51-ту армію, яку утворили, відомо за часів Другої світової війни. Угу. Знову ж таки, ще про підрозділ ув'язнених жінок хочу вас розпитати. Є така інформація, чи дійсно це так? Ну, їх що з'явилися що... вони, бачили їх на фронті? Ну, наскільки я знаю, на фронті їх не бачили, а те, що вони є, то є. Ну, різні там інформації. Ну, про це ще «Нью-Йорк Таймс» писала десь тижні два тому, так, що але Росія... от, знаєте, з одного боку ми посміхаємося, а з іншого, а чим вони можуть бути загрозливі? Вони не піхоти, бо так вони підуть. Скільки їх? Ми ж не знаємо, скільки їх. Там мова йде про те, що може бути від півтори-двох тисяч. Там, так, не, а як їх можуть поки використовувати? Що. Вони точно не будуть піхотинцями і штурмовиками. Ми не знаємо насправді зараз. Ми вже не знаємо насправді, чого чекати від Росії. Я вже не здивувався. У них вже такі штурмовики були, і ексцентричні, і хто хочеш. Вони можуть виконувати певні функції в тилу, наскільки я розумію. Тобто ДРГ. Це ресурс. Ну і ДРГ так може бути. Подивимося. Ну, дивіться, 51-ша армія, так само Росія відновила Ленінградський воєнний округ. Створила. Ну, так, це 44-та армія так, на Харківщині. Так, ну от, відновили. Всі говорили про те, що от буде ця армія. Не применшуючи загроз. Ну, так, де вона? Зараз на 80% пусті військові містечка, це фіни, кажуть, фінська розвідка. Угу. На кордоні, фінсько-російському кордоні. Вони всі задіяні зараз так чи інакше. Оці відродження, ви знаєте, що це ж велика афера насправді. Я поясню. Питання в тому, що в 2023 році Шойгу відроджував. Угу. В 2022 вони говорили про те, що вони тоді вони мобілізацію проводили і відроджували. Як це відбувається? Підрозділи, які близькі до втрати боєздатності, доукомплектовуються, переіменовуються, перепідпорядковуються і створюється армія. Інформаційна така... Створили армію. Дивіться, нічого собі, що далі. Потім, коли ти починаєш це на молекули розбирати і дивишся, коли вони вводяться в бойові дії, як вони один батальйон, звідкись інший, там підвозять, там перегрупувалися, там хтось прийшов, і дивишся, а де ж ця армія насправді? От вона така є, тобто ти дивишся, що біль набагато менше і менш загрозливіше, ніж була пропагандою озвучена. Зараз зрозуміло, що до осені Росія буде намагатися тримати хоч цей темп повзучий наступальних дій, хоча б повзучий. Наскільки їх вистачить, це питання наших спроможностей і можливостей. Зараз в обороні вони покращуються. Отже, ми можемо наносити втрати. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про втрати, так, які критичні мають стати. От «Нью-Йорк Таймс» написала і підтверджує цю інформацію про те, що, да, за даними їхньої розвідки, Росія втрачала дійсно велику близько 30 тисяч, але вони можуть їх поповнити. Поки що. Тому, значить, поріг втрат треба збільшувати. Отже, він ще зараз поки що недостатній. Для того, щоб його збільшувати, що потрібно? Те, що говорив президент, під час інтерв'ю, знову ж таки, 10 разів більше робити, постачати, і це можуть робити Сполучені Штати навіть без Європи. Тоді є шанси, тоді є можливості. Але це тільки зупинити. Це не говорячи про якісь наші дії, тобто це тільки зупинити. З тенденцією до активної оборони. Про південь ви сказали, що там такого немає, як вони не обирають південь як напрямок для свого наступу. А про інший південь хочу, про півострів Крим поговорити, угу, і про С-500. Угу. Тільки ми з вами поговорили про це, обговорювали технічні характеристики, так, а тут звістка, ну, не підтверджено, що знищено, причому РЛС знищено. Що це означає? І взагалі, скільки їх може бути таких установок?
Ну, там іде мова, я не знаю, принаймні з того, що пишуть поки що в медіа, те, що я бачив, чи там може бути від 2 до 4 батарей. Ну, це залежно, полк, розумієте, це може бути від 2 батарей. Ми не знаємо, скільки. В батареї може бути від 6 до 8 пускових установок. Ну, тобто, це немало. А дійсно, є інформація про те, що уражена там була пожежа. Поки що ідентифікувати і сказати достеменно про ІС-500 вагаються, але така інформація є. Якщо це підтвердиться, ну це колосальний успіх. На рівні, до речі... Як таку ціль оцінюєте? Та це на рівні Су-57, Ту-22М3, крейсером «Москва», ДРЛО і так далі, А-50. Тобто це от такі золоті сторінки історії цієї російсько-української війни і успіху тих бійців, які змогли цього досягти. Я можу це так сказати. Це ну, розумієте... Це розвіювання, розвінчування міфів. Це ще й про впевненість і про те, щоб на Заході дивилися і стояли дещо твердіше на ногах. Бо дивіться, пам'ятаєте про кінжали, що говорив навіть президент Байден, що вони небезпечні? Побачили, що їх можна збити Петріотом. Все, міф розвінчений. Циркони. Така якась гіперзвукова зброя, яка, я не знаю, там взагалі ти навіть не помітиш її на радарі. Ну, тут особливо, мені здається, цинізм, тому що С-500 – це саме та установка, яка має знищувати повітряні цілі. Абсолютно. Ну, а, ну знаєте, С-400 – теж хороша система. Це не, ну, С-400 – тобто, тріумф. Коли нищиться саме системи ППО? Я пам'ятаю, як на відео було видно в Донецькій області, як знищувалася система С-400, і вона була знищена ракетою атаки МЕС, якій понад 30 років, а система С-400 «Тріумф», і вона випускає ракети і не може влучити. В чомусь є проблема. Тобто, але це ж теж хороші системи, тобто вони мають себе захистити. І в тому числі брати балістику. Але певні труднощі виникають. Я десь підозрюю, чому це відбувається, і знаю, чому це відбувається. Я не хочу про це говорити, але є певні засоби, які дають поки що можливість діяти. Не будемо розкривати це. Звичайно, не будемо. Але поясніть, от саме, що не пускова установка була знищена, а РЛС. Чому так наголошують, що саме це? Тому що без РЛС комплекс не може працювати. Він сліпий. Тобто ці 4 пускові установки, вони просто не працюватимуть? Звичайно, не можуть працювати, тому що... А потрібно розпізнавати і бачити проти цього. Це не працює вся система, ви не бачите проти чого її застосувати, не видно цілі, куди випускати цю ракету, як вона має спрацьовувати і так далі. І це найдорожче, що є в будь-якому зенітно-ракетному комплексі. Радар. Це пускову навіть втратити, це погано все, але це не настільки, як втратити або командний пункт, або втратити радар, тому це безумовно... Це, я думаю, що якщо це підтвердиться, це колосальний удар в мінус по репутації і іміджу Росії. Ще є, були уражені цілі в Криму, і так само це пов'язане з зв'язком, з космічний центр. Що сталося там? Ви бачите, що це системна робота, Ай-Петрі, Алушта, і ще один центр так само, це вже фактично третя станція, яка виконує подібні завдання, що не дає можливість ворогові нормально взаємодіяти, комунікувати і працювати зі своїми супутниками. Відповідно, підтримувати зв'язок. Особливість, взагалі, чому важливі ці станції, просто вони розташовувалися певним чином, розумієте, так? Тому що географічні умови, ландшафт – це має значення при розташуванні таких об'єктів. Їх не можна поставити всюди, де ти захочеш. Там я захотів Росії десь поставити, в Тові чи ще десь. Так це не працює. Треба певні умови для цього. І от, звичайно, що це втрата, це дуже дорого, це потрібно відновлювати, відновлення кропітке, потрібен технічний персонал. Ворог частково осліплений, вони не бачать, вони не взаємодіють, у них нормально не працює зв'язок, у них відсутня координація. Я думаю, що це системна робота, наслідками якої мають бути закономірно продовження уражень подальших об'єктів. Ну, от що робиться? Ворог перестає бачити, значить, треба бити по тих об'єктах, за які ці комплекси відповідали. Це логістика. Зараз що залишається? І військові об'єкти, там, де розташовані їхні склади і так далі, там ще є багато чого. Тобто Крим має стати непридатним для військового застосування. І тоді це багато чого почне змінювати, це однозначно. Літак з Китаю, який приземлився військовий у Москві. Що на борту? Люди чи боєприпаси? Я не думаю, що боєприпаси. Я думаю, що це комбінований підхід, скоріш за все, там люди. І, ну, скажімо так, я не думаю, що Китай би діяв відкрито, тому що це все фіксується і це все переміщення.
Навряд чи вони привезуть щось зараз одним літаком, та й навряд чи одним літаком. Мені здається, що після візиту Путіна до КНДР і до В'єтнаму щось відбувається. І, мабуть, китайська сторона хоче розставити певні акценти. Тому що вони не зацікавлені в цій дружбі? Як мінімум з В'єтнамом, я думаю, так. Вони може, вони задумалися про те, що Путін може кинути їх, перепрошую. Ну, все-таки, дивіться, що відбувається. Він поїхав, такі воєжі, і підписуються якісь угоди. Китай начебто не проти, але в чому ж ситуація, розумієте? Все одно, як би там не було, якщо КНДР відправить свої війська, в Україну, наприклад, так, інженерні. Вони інженерні направляють, да. А куди стрілки всі будуть вказувати? На Китай. Всі скажуть, а ви що, не знали про це? А ви не можете вплинути на Пхеньян? Ніхто ж не повірить. Ніхто не повірить. І всі будуть казати, так це Китай винен. Так Китай тепер офіційно почав підтримувати агресію, тому що він не заважає КНДР, тому що Путін планує, він хотів такий, до речі, таку угоду підписати з Іраном, і не факт, що підпише. Тому що там перемагає інший кандидат, судячи з результатів, який буде близький ближче до Америки. І тому, власне кажучи, я думаю, що в Китаї не усім задоволені, вочевидь. І тому якась делегація могла їхати про те, щоб щось говорити. З одного боку. З іншого боку, ми не знаємо до кінця, які таємні перемовини і про що зараз можуть бути у Китаї з Росією так само. Але точно це не так, як зробив Пхеньян, про те, що вони підтримують так зване СВО, відкриють всі карти і скажуть, дивіться. Ні. Я ще раз сподіваюся, що Китай взагалі-то до них, в принципі, прийде позиція про те, що вони дуже щиро помиляються в тому, чи не щиро помиляються, що вони підтримують Росію. Бо для них це несе дуже багато іміджевих втрат, репутаційних і економічних втрат. Вони роблять ставку не на того. Якби вони зробили ставку на Україну, до речі, і допомогли Україні, і допомогли в регулюванні, весь глобальний південь був би їхній. В них є ще час? Є. Тому я сподіваюся, що, можливо, вони десь зрозуміють. Але час для Китаю – це таке поняття, знаєте, воно відрізняється від нашого сприйняття. Так. Відрізняється. Для них рік це нічого. Тому сподіваюся, що тут буде швидше. З вами теж час дуже швидко спливає. Радію, що більше, ніж зазвичай онлайн, з вами встигли обговорити. Дякую за розмову. Дякую. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.